9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Майже 9 тисяч нових випадків ковіду за минулу добу в Україні. 367 людей померли. Ушпиталили 2 тисячі хворих. Найбільше нових заражень у Києві, на Харківщині, Полтавщині та Одещині. Проти коронавірусної інфекції напередодні щепилися понад 12 тисяч українців. Загалом від початку кампанії майже півмільйона. Нині триває імунізація трьома вакцинами – Covishield, CoronaVac та Pfizer. Американський препарат, нагадаю, минулого тижня доправили в Україну за програмою COVAX. На Дніпропетровщині ситуація в ковідних лікарнях критична. Недужих приймають цілодобово. Реанімаційні відділення переповнені. Регіон опинився на межі червоної зони. Докладніше Олена Мандалюк. 90% пацієнтів, яких ушпиталюють до лікарні імені Мечникова, наразі в тяжкому стані. Дуже багато людей середнього віку, від 40, які раніше не хворіли. Або хворіли, але це не проводили до реанімаційних відділень. Із цих 16, четверо мають вік до 40 років. Це насторожує. Через наплив хворих Дніпропетровщина опинилася за крок від червоної зони. Щодня понад 1000 нових випадків. За останні суботу та неділю в нас появився деякий сплеск, але динамика стосовно госпіталізації, вона все ж таки дозволяє надіятися на краще. Тобто ми все робимо для того, щоб залишатися в помаранчевій зоні. Через нестачу ліжкомість у більшості медзакладів у Дніпрі відкрили новий ковід-центр в лікарні Укрзалізниці. Пацієнтів коронавірусної інфекції у нас 81. 110 коек приготовлено для таких пацієнтів і 30 коек резервних в випадку, якщо буде епідемія наростати. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. 6 обстрілів за попередню добу зафіксовано на Донбасі. Ворог дедалі частіше застосовує важке озброєння. Позиції поблизу Авдіївки і Південного окупанти атакували з мінометів 120-го калібру, протитанкових ракетних і зенітних комплексів. А прифронтову смугу біля Зайцевого ворог дистанційно мінує забороненими протипіхотними мінами. Втрат серед наших захисників немає. Більше про ситуацію на Сході у сюжеті. Вирви від вибухів, побиті осколками паркани і будинки. Це селище Зайцеве під Горлівкою. По цих вулицях вдарили важкі 120-міліметрові міни. Численні жителі, почувши перші прильоти, одразу поховалися в підвали. І недаремно. Знаходилася в домі, муж на вулиці був. Слышу, так бабах какой-то был, потом выскочила, кричу мужу, Вова, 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 не слуху, нет. А он за дома выходит, говорит, бегом в подвал, мы в подвал. Слышим, через сколько-то минут второй бабах. На щастя, минулося без жертв. Селяни відбулися лише пошкодженим майном. Останній тиждень лінія зіткнення під Горлівкою – одна із найгарячіших ділянок фронту. Крім обстрілів із різноманітної зброї, майже щодня бойовики за допомогою гранатометів та дронів мінують прифронтову смугу забороненими боєприпасами. На рахунок помок, який ворог закидає нам постійно, ну це взагалі, розумієте, це настільки підло, тому що вони в нас були зняті з озброєння, от, і заборонені Женевською конвенцією, тому що вони дуже небезпечні. От, і, а представники російських окупаційних військ просто нам їх закидають. Періодично такі міни перелітають позиції та потрапляють на мирну територію просто під ноги місцевим жителям. Минулого тижня військові вже знешкодили декілька таких. За последнее время часто очень забрасывают в тыл. Дальность там позволяет, в принципе, ее закидывать. Поэтому ей пользуются. А раздают осколков 16 метров. Из зоны проведения операции Объединенных сил. Руслан Смещук, Сергей Мясоедов та Олег Зубов. Новини, телеканал Интер.
Загострення на Донбасі обговорили радники нормандської четвірки під час відеоконференції напередодні. Українська сторона запропонувала посилити режим припинення вогню, зокрема, запровадити суворішу відповідальність за снайперські обстріли. Якщо є загиблі внаслідок атак, робочі групи ТКГ з питань безпеки пропонують зібратися протягом 24 годин. Чи погодиться на таке Росія, невідомо. Наступну зустріч Україна готова провести на лінії розмежування. Масштабні терористичні навчання розпочинаються у більшості областей України. У них беруть участь регіональні підрозділи СБУ, Нацполіції, Держприкордонслужби, Національної гвардії та Збройних сил України. Мета вишколу – відпрацювати дії із захисту стратегічно важливих об'єктів та кордонів держави. Під час тренувань в окремих районах можливе тимчасове запровадження особливого режиму, заборона руху транспорту, перевірка документів та огляд автомобілів. У Черкасах під час тренувань у тирі спортивної школи хлопець зазнав кульового поранення в голову. Дорогою до лікарні у 14-річного підлітка кілька разів зупинялося дихання. За словами тренера, який викликав швидку, у момент пострілу школяр був у тирі сам. Наставник саме вийшов до збройної кімнати. Керівництво закладу інцидент не коментує. Всі обставини з'ясовують слідчі. Потерпілий перебуває в обласній дитячій лікарні. Медики повідомили, його стан вкрай тяжкий. Людина в край важкому стані, знаходиться на апараті штучної вентиляції легені. Наші зараз врачі борються і приділяють, де ця пуля і чий тип оперувати, чи не оперувати. Тренер у нас працює польського Володимир Михайлович. Ну, зараз поки йде слідство, я нічого не буду коментувати. Дякую. Великдень українці святкуватимуть в умовах карантину. Про це йшлося напередодні на нараді у президента. Влада планує скористатися торішнім досвідом, повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Раніше у МОЗі заявляли, що загальний локдаун на свята запроваджувати не будуть. Розглянули на зустрічі і питання розробки ліків і вакцин в Україні. Для створення сучасної лабораторії в держбюджеті передбачили 100 мільйонів гривень. Карантинні 8 тисяч. Щоб отримати одноразову допомогу, підприємці та наймані працівники можуть подавати запити через мобільний додаток чи портал «Дія». Йдеться лише про тих, хто зупинив діяльність через обмеження червоної зони. Чи достатньо такої підтримки? Думки бізнесменів збирала Анна Камінєва. Пані Тетяна вже понад 15 років ремонтує одяг. Ще не так давно на неї працювали і дві кравчині. Та торішній карантин змусив жінку звільнити своїх робітниць. Каждый сейчас ФОП на себя платит не меньше 2000 в месяц. Не меньше 2000. То есть если бы я не уволила своих работников, мне бы приходилось платить 7500 в месяц, не работая. І це тільки податки, жаліється жінка, а ще оренда, комунальні послуги. Зараз пані Тетяна знову без роботи. Спробувала зареєструватися, аби отримати одноразову допомогу від держави, але... Перший раз мені писала ошибка, а потім от мені прийшов відповідь, що по моєму кведу прийшов відказ. Тобто це виходить так, замилювання глаз, що нам щось допомагає. Жінка каже, ще раз спробує відправити заявку пізніше. Загалом на компенсацію матимуть право лише ті бізнесмени з червоних зон, хто працює офіційно і справно сплачував єдиний соціальний внесок протягом останніх півроку. І в кого зарплата не більше 30 тисяч гривень. Ще одна умова – КВЕД, тобто вид діяльності, має бути основним і знаходитися в урядовому переліку. Та економісти не розуміють такого підходу. Наш український абсурд, що ми ще і в такий спосіб визначаємо, чи має право займатися бізнесмен, чи не має права, чим він займатися. Просто мають бути види діяльності, які там ліцензовані. Майже 20% підприємців торік через локдаун закрилися назавжди. За тою статистикою, яку я бачив, з 1 900 000 підприємців, а з найнятими працівниками це більше 3 мільйонів громадян України, отримали близько 400 тисяч. Тобто це приблизно 10-12%. Це показує ефективність чи неефективність такої програми. Значно краще, щоб бізнес міг працювати з відповідним дотриманням санітарних вимог, з дистанцією, з масками, в перчатках, рукавицях, але працювати. Знову сісти за швейну машинку у своїй майстерні якомога швидше хоче і Тетяна. Тож із нетерпінням чекає, аби були зняті всі карантинні обмеження. Анна Каменєва, Марічка Кагал, Олег Невідомський, телеканал «Інтер».
Блокування руху у Чорному морі неприпустиме. З такою заявою виступили в Держдепі США. Зокрема, зазначили, РФ неодноразово застосовувала агресивні дії проти українських суден і перешкоджала доступу до українських портів в Азовському морі. Це негативно впливало на міжнародну торгівлю України. Також у Вашингтоні наголосили, непохитно підтримують Київ, а дії Кремля є черговим етапом ескалації конфлікту. У ЄС підтримали Чехію та назвали обґрунтованими звинувачення в бік Росії щодо причетності до вибухів на військових складах у Вербетиці у 2014 році. Через цю справу Прага і Москва вже обмінялися висиланням дипломатів. Більше про скандал, до якого посередковано причетний Україна, Володимир Кулаков. Ця атака була просто жахливою. Це гірше, ніж інцидент у Солсбері. Представники іншої держави дозволили собі вбити чеських громадян на їхній же землі. Це нагадує війну. Так, учасники мітингу біля будівлі російського посольства в Празі згадують вибухи на складах у Рубетице у 2014-му. Тоді загинули двоє людей. А нині в розпалі дипломатичний скандал. 17 квітня Чехія заявила про видворення 18 російських дипломатів і звинуватила Москву в причетності до тих вибухів. Чеські спецслужби провели розслідування. На підставі чітких доказів я можу констатувати, що Росія може бути причетною до вибухів 2014 року. Вони завдали величезних матеріальних збитків, порушили спокій місцевих жителів. Але найголовніше – забрали життя двох наших громадян, цілком невинних. Я наголошую, Чехія – суверенна країна та реагуватиме на такі дії, як належить. Реакцією Кремля на протест чехів стало видворення 20 дипломатів. Чеські ЗМІ розкопали і український слід. На момент вибухів склади у Урбетице використовувала комерційна компанія, яка офіційно торгувала зброєю – IMX Group. Арсенал, який підірвали, тоді саме готували на експорт до Болгарії. Отримувачем була компанія «Емко». Обидва підприємства належали болгарському бізнесменові Еміліану Гербеву. Чеські розслідувачі наголошують, він був одним із постачальників озброєння для українських МВС та Нацгвардії. Зокрема, в розпал активної фази наступу Росії на сході України. До слова, міністр закордонних справ України дипломатичні кроки Чехії підтримав. Ми в Україні надто добре знаємо зловмисні методи РФ. Такі злочини не мають залишатися без покарання. Ще одну версію слідства оголосив міністр внутрішніх справ Чехії. Російські спецслужби планували підірвати боєприпаси пізніше, вже в Болгарії. Двох підозрюваних чеська поліція оголосила в розшук. Це офіцери ГРУ, добре відомі як Петров і Баширов, які є фігурантами справи про отруєння Скрипалів у Солсбері. За даними чеських ЗМІ, ці двоє були у Вербетице за день до того, як арсенал злетів у повітря. Чеський міністр закордонних справ Гамачек скасував заплановану поїздку до Москви. Сторони мали домовлятися про закупівлю спутника ВІ. Натомість разом із головним питанням зустрічі міністрів ЄС, нарощенням російських військ біля кордонів України, чехи також обговорили справу в Вербетиці. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». Понад 650 тисяч нових заражень коронавірусом виявили у світі минулої доби. З них майже 250 тисяч в Індії. Через це у столиці Нью-Делі запроваджують суворий локдаун. Ізраїль, який провакцинував більшість населення, повідомив про нову угоду з Pfizer щодо закупівлі мільйонів доз вакцини. Прем'єр країни Нетаньяху зазначив, це допоможе захистити людей від нових штамів COVID-19. Загалом у світі від початку пандемії захворіли 142 мільйони людей. Померли 3 мільйони. Туреччина завершує розробку власної вакцини проти коронавірусу. В країні зараз виготовляють 7 препаратів. І вже провели 2 фази випробувань. На першому етапі їх протестували на 45 добровольцях, на другому – на 250. Для фінального етапу залучать уже тисячі охочих. У разі успіху вакцину запустять в масове виробництво. До тестувань одного з препаратів долучився навіть міністр промисловості країни. Узяти пандемію під контроль можна вже найближчими місяцями, якщо справедливо розподілити ресурси. Про це заявив генеральний директор ВООЗ Тедрос Гебрейсус. За його словами, в організації є інструменти, які дають змогу це зробити, які саме не уточнив. Водночас Гебрейсус зазначив, стурбований темпами інфікування коронавірусом людей віком до 59 років.
Так, у нас є певні засоби, які можуть допомогти взяти пандемію під контроль. Нам лише потрібно правильно їх використати. Темпи інфікування непокоять, але це відбувається, бо люди багато контактують. Закликаю кожного до боротьби з пандемією. Вакцину на будь-який смак і вік можна обрати в Угорщині. До такого препарату немає протипоказань і жодних побічних ефектів. Що це за диво ліки? Дивіться далі. Дайте, будь ласка, AstraZeneca. AstraZeneca, Pfizer та хоч і Sinopharm. Будь-яка вакцина на ваш вибір. Без попередніх записів, побічних ефектів і в необмеженій кількості. Щоправда, такий препарат у боротьбі з вірусом не допоможе. Хіба що трішки підсолодить карантинне життя. Неподалік Будапешта в одній із цукерень створили власну сироватку для ласунчиків. Нам було важливо зробити багато видів вакцин, щоб ми могли показати, що тут у людей є вибір. Для таких препаратів не потрібна попередня реєстрація і жодних побічних ефектів. Будь-хто може спробувати такі сироватки, оскільки єдиним можливим побічним ефектом буде лише усмішка та позитивний настрій. Так, мус Sinopharm має кисло-солодкий смак, AstraZeneca – лимонний, а Pfizer – схожий на чай матча. Ідейниця Каталін власного ставлення до вакцинації не висловлює. Каже, такі солодкі сироватки створили, щоб повеселити людей. А щодо справжніх протиковідних препаратів, то це вже власний вибір кожного. Ми не мали на меті сприяти імунізації. У нас власна думка щодо цього. Однак ми, як власники цукерні, не хочемо проводити кампанії за чи проти. Просто намагаємося внести якусь родзинку в наше повсякденне життя. Та на відміну від Каталін, покупці солодких вакцин охоче діляться думками щодо справжніх. Угорці навіть створюють групи підтримки у Фейсбуці, відповідно до того, яким препаратом щепилися. Там люди діляться досвідами, підтримують одне одного до та після імунізації. Я вважаю, той препарат, який виготовляють великими партіями і сучасним способом, найкращий. Сподіваюся, мої переконання виявляться правдивими. Та й поки що саме вакцинація – найефективніший захист від цієї недуги. Я думаю, що ймовірність появи побічних ефектів після щеплень – невелика проблема, порівняно з перевагами, які отримують вакциновані. Наразі в Угорщині з населенням приблизно 10 мільйонів використали понад 4,5 мільйони доз протиковідних вакцин. Країна посідає 8-ме місце у світі за кількістю щеплених. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Двох дитинчат ягуара показали в національному парку Ібера в Аргентині. Це вже друга родина хижаків, яку там вивели після запровадження програми з відновлення популяції ягуарів у Південній Америці. Дбають про тварин тамтешні зоозахисники. Малята повністю здорові, поки що вони перебувають у вольєрах. Однак згодом їх випустять у природне середовище. На території парку ми хочемо створити самостійну популяцію ягуарів, головних хижаків у Південній Америці. Ці тварини відіграють головну роль в екосистемі. Без них вона починає погіршуватися. Це навіть може призвести до екологічної кризи. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня. До зустрічі завтра зранку.